що вони такі виростають. Тому що їх садять різні семена, і вони виростають іншого кольору. Тому що вони призивають бджол своїх запаху, а вони прилітають. А коли вони літають, у них семена випадають. Тому що їх садять різними насіннями. Тому що є однакові квіти, а є другі квіти. Тому що так вони вкращають природу. Бо так сіють насіння, і вони так виростають по-другому, як цвіт.